hop, oh, shows of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square in the frosty air. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing and jingle bell. The lights are turned way down low. Це тобі. Яка гарна погода. Така знайома. Ні, це не твоя. А який? Лісний подарунок. Ну що, йдемо дивитися Мадонну? Ні, ми будемо дивитися голови Огбик. Я не хочу дивитися про маленького восьминого хлопчика. А там Галкін, він з усім на тобі. А Галкін? Чи парадис. Так тут же ж маленький хлопчик знущається з двох дорослих злодіїв. Знущається! Кіркоров, Пугачова, Галки. Вони стоять під фонограм, зиму, фонограм, зиму, фонограм, зиму, фонограм, зиму, фонограм. Отак розмовляють твої герої саме вдома. Ялинка коштує 700 гривень, а на річні іграшки гарні і прекрасні коштують 500. Краще піти в ліс та зрубати, а іграшки минулорічні полічити. А ще стіл накрити – це ще й 500 гривень. Та ну і за той новий рік. Алло, ти можеш прийти? Шкода. Алло, і ти не можеш прийти? Тебе собака не хвила? Шкода, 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 шкода! З Новим роком! The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. Камера. Дубль! Ура! Скоро новий рік! Період каже серед холодної зими. Це ж диво! Це час, коли здійснюються всі мрії! А ти... Вони співають під фотоапарати. Ура! Скоро новий рік! Це ж період... Казки серед холодної зими. Це час, коли здійснюються всі мрії. А ти знаєш? Я маленький безобідний відонок. Ну, це не то. Шкода, що я не те любила, сильно шкода, що ти пустив усе на вітром, шкода.
останься, да? Так, так.